нашими богачами плетені кошики. Зверніть увагу на картини. Мелодія душі, будинок в небесах, Біг Бен, дерево сонця, домівка Хоббіта, виконані у техніці живопис гуаш. Це різновид водорозчинних фарб, які на відміну від акварелі не прозорі через домішки крейди. Свинцевих білил чи каолію. Це досить щільні, але недостатньо міцні фарби. І при нанесенні товстим шаром осипаються і не мають блиску. Гуашу можна працювати не тільки на папері, але й на ковтовому полотні, на тканині, картоні, фанелі. Фоаміран – це тонкі листи спіненої гуми. Синтетичний матеріал, який легко піддається роботі. Через ніжну і шовковиту текстуру цей матеріал часто називають штучною замшою. Він здатен змінювати форму при нагріванні і через деякий час застигати, тим самим запам'ятовуючи її. До вашої уваги вироби у цій техніці. 6 відтінків весни, трояндова феєрія, квіт мого саду, любляче серце. В'язання гачком, як всякий інший вид декоративно-прикладного мистецтва, потребує від майстрів великої уваги, посидючості, терпіння, вправності у володінні інструментом. Але результатом роботи є чудові вироби, які можуть існувати самостійно та бути зібраними у композицію, панно чи картину. До вашої уваги вироби з бісеру вихованців гуртка «Будинку дитячої творчості». Всі вироби виготовлені з чеського бісеру. Прикраса гардан виготовлена в техніці полотняне нанизання на станку. Для виготовлення кольє використані техніки – цеглинкове нанизання, мозаїчне нанизання, техніка НДБЛ. Жгути виготовлені технікою сіточного нанизання по колу. Картини вишиті по готовій схемі. Поряд не менш яскраві картини вишиті з бісером учнів Славутської гімназії номер 6. До вашої уваги майстер-клас в'язання гачком та бісероплетіння. Може, бажаєте спробувати? До вашої уваги роботи у техніці лялька-мотор.